Алея Слави на центральному цвинтарі в Сумах – місце пам'яті, де в граніті увічнені сучасні герої, що віддали свої життя заради єдності України, її свободи і незалежності. Саме тут покладанням квітів починаються у Сумах всі урочисті пам'ятні заходи. «22 січня 2014-го на Київському Майдані загинули перші з героїв Небесної Сотні – вірменин Сергій Нігоян, білорус Михайло Жизнєвський, українець Юрій Вербицький. Насправді ж історія боротьби за волю і незалежність налічує в українській історії сотні років, говорять сумчани. Тому в урочистий і водночас скорботний день збираються біля пам'ятника Тарасові Шевченко вшанувати 103-ю річницю Соборності України. «Мій прадід воював в сіро-жупанній дивізії в Славетній, був у 18-му році на параді, який приймав гетьман. От. І для мене це не пусті слова. От. І та війна, яка тривала 100 років тому, на превеликий жаль, вона триває зараз. Виходить отак от такий от зв'язок поколінь. Але ми все-таки виступаємо за те, щоб Україна була соборною. От, від Сяну до Дону вільною, демократичною країною, щасливою і заможньою. В цій війні можливо все, окрім нашої поразки. Держава повинна існувати, її вона повинна захищати. І я як козак можу сказати, що ми повинні в такий день всі об'єднуватися, і козацтво, і всі демократичні сили, і незалежно, що вони там погляди різні, але ми повинні об'єднатися ради нашої держави України. Світ вже зрозумів, що Україна в зворотньому шляху не піде. І те, що відбулося 103 роки тому, воз'єднання правої і лівої частини, воно вже невідворотне. Ми були, є і будемо. Під Шевченкова реве та стогне Дніпро широкий, обласні міські посадовці несуть квіти до Кобзаря, що все життя мріяв і писав про вільну і незалежну Україну. 103 роки тому була втілена мрія всіх українських патріотів, і Україна стала соборною, єдиною державою, завдяки підписанню акту згоди двох республік. І сьогодні ми розуміємо, що та віковічна жага до єдності, до незалежності, на жаль, хоче бути порушена агресором, який не одну сотню років мріяв про те, щоб не було вільних незалежних українців. Але ми з вами встояли завдяки нашим військовим, волонтерам, добровольцям, всім, хто перші почали допомагати українській армії, а по суті допомагати українській державі, українській нації, українському народу зберегти свою незалежність. У новітній історії війна за незалежність України триває вже 8-й рік. Я дякую сьогодні правоохоронцям, всім, хто стоять на сторожі дотримання прав, свобод, законів України і в першу чергу Конституції, де записано, що Україна є вільна, незалежна держава. У 2021 році було прийнято нове законодавство, в тому числі і закон України про національний супротив, і збільшений контингент територіальної оборони. Сьогодні територіальна оборона готова захистити територію Сумської області, захистити важливі об'єкти, захистити мирний народ України. За боєгузтво батьків діти будуть розраховуватися рабством. Сьогодні ці слова для нас є святими. Ми сьогодні стоїмо на тому порозі відповідальності за майбутнє. Ми дякуємо тим людям, які сьогоднішній день виконують завдання по збереженню незалежності України. Я запитав свою доньку, чи знає вона ще, що таке соборність? Відповідь була наступна. Коротка пауза, а потім наступна відповідь. Це об'єднання людей. Вже наші діти розуміють, що для нас соборність. Наша молодь це розуміє. Ми з вами. Як відбувалися події 100 років тому, про об'єднання, як кажуть сьогодні наші діти, людей. Двох половинок нашої держави. Це і сьогодні не подобається російському агресору. Паніки немає. І це саме буде так, як це було
в 17-му, 18-му, 19-му, 20-му роках минулого століття. Ми будемо боротися. Ми будемо захищати нашу соборність, нашу єдність, як кажуть наші діти, об'єднання людей. На честь одного з найголовніших державних свят вручені почесні державні звання, серед яких народний художник України Олександр Чередниченко. Почесні грамоти голови облдержадміністрації. Їх отримали працівники сфери освіти, керівник обласного краєзнавчого музею, військові. Цінні подарунки від Сумської обласної ради вручили чорнобильцям-ліквідаторам. Почесні грамоти вручив сумський міський голова. Урочисті заходи завершили побажаннями миру Україні та головне міцної усвідомленості національної єдності. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.